Вітання глядачам Суспільного! З вами програма «Рефрен». Британська письменниця Ширлі Конран якось зазначила: «Смаки людей з часом неминуче змінюються, і те, що одному поколінню видається придатним тільки на звалище, наступному стане здаватися антикварною цінністю». Можливо, такий напрям, як каліграфутуризм, сьогодні ще не всі готові сприймати як вид мистецтва. Але в найближчі 20 хвилин ми спробуємо принаймні ближче вас познайомити з цим видом мистецтва, а тому запросили до нас в гості поки що єдиного в Запоріжжі каліграфутуриста. Тож давайте знайомитись. Олександр Зінов'єв – запорізький художник, який працює у стилі каліграфутуризму. Хлопець поєднує в своїх роботах слов'янський, арабський, готичний стилі каліграфії та руни. Його роботи вже побували на виставках у галереї «Арт-Ель», арт-центрі «Лофтмлин» та нещодавно у виставковій залі Запорізької спілки художників. Народився художник у Васильівці. Його мати – музикантка. Нині є викладачем уроків гри на скрипці та фортепіано. Тато – художник. Тому й так вийшло, що до мистецтва хлопця залучали ще з дитинства. Ізначально мене заставляли, скажімо так. Все-таки в музикалку ході. Спочатку мене змушували. Музичну школу ходи, малюй там ще кудись. Напевно, правильно кажуть, що батьки намагаються вкладати в дитину те, чого самі не встигли. Але мене намагалися відправити в кожну якусь секцію. У мене не було вільного часу. Я дуже рідко виходив прогулюватись. Живопис, малювання мені дуже набридли. Настільки набридли, що я ось просто відчував відразу до цього. Але тато мені каже: «Піди ще на живописця-флориста. У нас тут вчись». Закінчив училище на дизайнера, але я просто хочу щось своє робити, а не повторювати за природою. Я просто хочу щось своє робити. От, а не повторювати просто за природою. Завдяки своїй першій освіті хлопець навчився передавати кольори, а від батька, який працює у рекламній сфері, створювати комп'ютерні ескізи. Далі художник почав шукати себе у інших напрямках художнього мистецтва і захопився каліграфією. Зараз у своїх роботах він використовує акрил, масляні фарби, перманентні маркери. Однак починалося все зі звичайного зошита та маркера. Купив звичайний маркер, звичайну тетрадку і почав балуватися зі шрифтами, робити якісь образи і там. Купив звичайний маркер, звичайний зошит і почав бавитися зі шрифтами, робити якісь образи. Слово «машина» у вигляді машини, наприклад, і так далі працювати. Мій брат побачив, що я займаюся каліграфією і каже: «Ну слухай, давай я тобі пораджу». Порадив Люка Барселону, чи там з Німеччини художників. Я подивився на їх роботи, надихнувся насправді і вже почав переходити до таких масштабних робіт. Каліграфія посидючості та терпіння конкретно потребує і багато часу ще потребує. А я не посидюча людина, така експресивна трішки. Тому для мене це було насправді важко. Дійсно. Я не посидчивий чоловік такий, експресивний немножко. Тому для мене це було складно, насправді. Сьогодні його роботи можна побачити на набережній. Це арт-об'єкт площею приблизно 70 квадратних метрів, в якому художник зашифрував фразу митця Казимира Малевича. Художник може бути творцем тоді, коли форми його картин не мають нічого спільного з натурою. На стіні в приміщенні арт-центру «Лофтмлин» та трансформаторній будці біля ЗНУ. В цьому університеті наразі хлопець навчається. Також 9 робіт вже можна побачити у його рідній Васильівці. Ними автор перекрив рекламу заборонених речовин та непристойні написи і малюнки у рамках свого волонтерського проєкту. Вже цього місяця він планує продовжити замальовувати непристойні написи і малюнки також у Запоріжжі. Для цього має на меті співпрацювати із вуличними художниками. Вітаю в студії Олександра Зінов'єва, каліграфутурист, художник та волонтер. І, отже, перше питання. Ви навчаєтесь зараз в одному із запорізьких вищих навчальних закладів на факультеті дизайну. І що було до цього? Як ви коли зрозуміли, що хочете бути каліграфутуристом, художником, займатися творчістю? У мене тато художник також, живописець. Він мене з дитинства привчав до мистецтва, малювати олівцем, графіку, живопис. Потім після 9 класів я пішов до училища, там на живописця. Тобто у мене вже є освіта. Так, живописця. І далі після ЗНО я поступив до вишу на дизайн. Тобто це творчий шлях.
художника. Ви одразу, вам це сподобалося? Чи був якийсь переломний момент, коли ви все-таки зрозуміли, що це ваше? Був переломний момент. Я пам'ятаю, як зараз, 3 роки тому, я взяв до рук олівець і почав вивчати шрифти. От з цього все і пішло. Тобто ви вивчали самостійно, нікуди не ходили саме каліграфію вивчати? Був тренінг по каліграфії, а з Києва приїжджали люди, тобто там 3 уроки було. А так все самостійно робив. А як сьогодні ваша родина ставиться до того, чим ви займаєтесь, до вашої діяльності? Дуже добре і підтримують мене це як наразі. Як саме підтримують вас? Спочатку підтримували фінансово, а зараз і словами, і фінансової підтримки мені вже не треба. От так. Ну, як мама підтримує свою дитину. А у Василівці ви вже маєте 9, можливо, вже більше арт-робіт, так, якими так. Ви перекрили саме рекламу заборонену. Як ставляться люди до цього? Які реакції? Дуже позитивно. Нема. Я не чув ні від кого негативної реакції. Всі тільки за, всі тільки кажуть, що це от якась фішка нашого городу, нашого міста. Тобто всі за. Я за свої кошти це роблю. І влада не проти. А дехто продовжує вважати вуличне мистецтво хуліганством. Чи бувало таке, що ваші арт-об'єкти хтось не сприймав і псував? І що ви робили з цим? Як боролися? Не сприймав. Такого, напевне, не було. Але псувати мій самий перший арт-об'єкт біля корпусів студ городку, в студмісті таке. Там реклама наркотиків була. Отакими літерами. Здоровий шрифт, реклама наркотиків намалювали. Там, де всі люди якраз і робили селфі. Давайте трохи поговоримо про вашу волонтерську діяльність. Ви замальовуєте рекламу, ми про це вже сказали, і наркотичних препаратів на вулицях рідної Василівки. І вже в наступному місяці будете в Запоріжжі цим займатися. І розповіли, що хочете долучати до цього вуличних художників. А ви з ними вже якось налагоджуєте контакт? Чи, можливо, хтось сам вже запропонував себе? Ми з вуличними художниками та просто з художниками робили колаборації. Це було не на стінах, а на холстах. Тобто на картинах ми робили суспільну таку роботу. А я хочу їх долучити до того, щоб було більше арт-об'єктів таких, тобто вуличні художники, живописці, от я каліграф такий футуристичний займаюся, щоб от в різних стилях прикрашати місто. А як, от на вашу думку, як зменшити рекламу? Адже фарба доступна всім, її не заборониш, і цієї реклами все більше, і постійно її замальовувати, це, мабуть, нереально. Поліція наша запорізька зробила таку акцію, взяли дітей, пішли, купили балончики та замальовували надписи, а я замальовую просто по-іншому. Це як і моя ідея реклама, і антиреклама наркотиків. Ви розповідали, що в якийсь момент ви почали розмальовувати платівки музичні і продавати їх, а виручені кошти витрачати саме на фарбу для зафарбовування цієї реклами. Наскільки добре або погано сприйняли це ваші підписники і люди, які знають про вас? Добре. Там було такі дві умови. Перша умова – це допомогти проєкту у розмірі від 50 гривень, а другий – зробити репост цього відео. Тобто там є в Фейсбуці відео. Зробили репост близько 200 людей, так, і гроші також надсилали, і не по 50 гривень. Ця підтримка просто, я не знаю, це дуже гарно, дуже гарний результат, я такого навіть не очікував. Розкажіть, будь ласка, познайомтесь з каліграфутуризмом, що це таке, якими матеріалами ви володієте для створення своїх арт-об'єктів? Усіма. Балони, пензлі, всіми матеріалами, напевно, я вже перемалював. А на аркушах є ручка спеціальна така для шрифтів, пілот. Вона дорого коштує, але довго вона працює, її легше. І малювати. Каліграфу
футуризм. Для вас це все ж таки ви себе так висловлюєте, свою якусь думку, чи просто... Так, ну, я можу написати вірш Шевченка, ну, часто я таке роблю. Я пишу свої думки, я пишу, як мантру читаю, там, будь сміливим, тобто поважаю родину, там, таке. Просто, ну, не знаю, просто це треба зробити в образ і подати цю інформацію настільки, щоб люди захотіли, наприклад, або купувати, або фотографуватися, як на арт-об'єктах. А звідки берете натхнення, звідки ці ось слова, фрази, які ви малюєте? Бува з музики, яку я слухаю, бува з книг, бува, ну, тобто, можна почути навіть з телебачення якусь фразу, може, я щось придумаю. А натхнення може прийти навіть ночі. Я в темряві встаю, вмикаю світло і думаю, буває таке. А яку музику слухаєш? Різну. Бува реп, бува класика, тобто під настрій. Я меломан. Минулої осені ти започаткував проєкт Calligraphy Girls on ZP. І перше питання у мене, чому саме girls, чому не хлопці? Можливо, варто їх також залучати? На оголених дівчин дивляться і дівчини, і хлопці, тобто усі. І я з своїм проєктом хотів виразити, ну, показати і долучити людей до мистецтва, віддалених від мистецтва. Тобто якось ось так. А жінка, от для тебе це щось, якась особлива естетика, можливо? Це просто як робота, як холст. А от зображення дівчини з твоєю роботою на тілі? Ну, це і по портфоліо йде, і фотографу, і відеографу, і мені, і реклама локації, і самій дівчинці. Тобто у мене є подруга, яка зразу після цього проєкту полетіла в Будапешт, підписала контракт з фотографами, з компанією. Тобто це всім вигідно і... скажімо, мовом так, резонанс вивів мій проєкт, от реально от просто рейтинги взлетіли і популярність в Інстаграмі, в Фейсбуці, тобто в соцсетях. Я, напевно, добився того, чого хотів. А от який холст тобі найбільше до вподоби? На якому зручніше, можливо, працювати, якщо це тіло людини або звичайний неживий холст? Звичайний неживий холст. Він плоский, я можу просто зразу побачити і не мудрувати, як закомпонувати свою роботу. Бо коли фотограф фотографує модель, вона ж не стоїть на одному місці, вона крутиться, вертиться. І тоді деформація шрифту йде. Тобто це набагато складніше, ніж на холсті. Написано на сторінці цього проєкту, що допомагає за підтримки Лофтмлину, команда Лофтмлину, так? Хто саме і за що вони відповідають, з чим допомагають? Вони допомогли знайти фотографів, відеографів, вони допомогли знайти мейкап людей, які зможуть це зробити, тобто прикрасити дівчину. Вони надавали свою локацію для того, щоб я намалював в самій локації роботу, і на фоні цієї роботи розписана дівчина. Тобто вони допомагали і моделі шукати. Вони вели в соцсторінки, тобто як куратори проєкту, можна так сказати.
А на сторінці вашого проєкту я знайшла такий допис, я прочитаю, аби бути точною. «Між еротикою і іскусством тонка грань, яку наша команда не нарушила». Тож, у чому полягає ця межа? Еротика – це, так би мовити, просто дівчина, яка роздягається, наприклад, заради хайпу, так би мовити, популярності. А мистецтво – це щось трошки не еротика, а, тобто розпис художників, колаборація великої команди, підготовка. Це не просто прийшов до студії, зняв з себе одяг і почав фотографуватися, як тобі зручно. Це велика робота цілої команди, і вона заслуговує уваги. Я так думаю, навіть більше, ніж просто оголені фотки дівчат. Так, і вона, мабуть, має ідею, так? Яка ідея у проєкту? Так, у проєкту долучити людей, віддалених від самого мистецтва. Тобто, щоб більше людей побачили, що у нас в рідному місці такі проекти можуть робитися, що у нас є гарні люди, які монтують це все, роблять, обробляють. Всі думають, що в Україні мистецтво не розвивається, і це далеке. Україна і мистецтво – це там дві різні речі. Насамперед, ні. Це все у нас і виходить. А як ставитись до того, що сучасний поп-арт іноді почав переходити цю межу мистецтва, аби збільшити свою аудиторію? Це їхнє діло. Моє діло – мої проекти. Їхнє діло – їх проекти. Чим це загрожує, можливо? Я не знаю. Тобто, я знаю, що дівчат до 18 років навіть з дозволу батьків, письменного дозволу, завіреного, не можна фотографувати, бо це вже йде стаття. Якщо вони, маленькі дівчат, будуть розмальовувати, це просто буде щось. Це не треба такого робити. Не. Бачу на вас джинсову куртку, яка розписана власноруч вами, так? Так. І ви нам розповідали, коли ми знімали сюжет, що хотіли би мерч свій власний і на Ukrainian Fashion Week потрапити. Так. Які шанси у нас побачити вас, наприклад, наступного року на Ukrainian Fashion Week? Достатньо великі. Тобто зараз ми шукаємо спонсорів, вже є проекти одягу, і в мене вже є знайомі дизайнери також, які можуть допомогти з дизайном бренду. Наступного року я і думаю якраз і піти на Fashion Week. Там, наскільки я знаю, може люба людина поучаствувати. А ви плануєте займатися саме тільки розписом одягу чи і створення якихось речей, лінійку одягу власного? Лінійка власного одягу, так. А на Fashion Week по-іншому не потрапиш. Тобто, якщо ти просто взяв, купив футболку, наприклад, розписав її, то з цією футболкою, з обикновеним там пошивом, тебе не пустять на подіум. Ну і наостанок хочу запитати, як тобі взагалі сучасний образ Запоріжжя як художнику? Треба працювати. Над чим працювати, чого додати ти б хотів? Я б особисто хотів? Так. Своїм мистецтвом, так? Так. Мурали. Мурали. Так. Тоді де саме, якщо не секрет? Десь на людному місці, наприклад, там, де приїжджають багато машин, це проспект. Там всі їх будуть бачити. Набережна, на набережні у мене вже є робота. Тобто, в таких людних містах, а де саме, я не знаю. Це треба владу спитувати. Я ходив, колись предлагав розписати мурал. Мені відмовили, сказали, що нема на цього коштів, на цього не виділялися і так далі. От я прийшов десь за 2-3 місяці, тобто з того моменту, коли я прийшов, а сказали за недільку, ми вам відповімо. Ви сказали про мурали. Мурали – це висотні роботи. У вас вже був досвід роботи саме на висоті? На 10-метровій був у Запоріжжі. І ви самі це все робите? У вас є спеціальне обладнання? Спеціального обладнання у мене наразі немає, воно дорого коштує. А у мене є люди знайомі, які займаються, утепляють будинки.
От у них є це обладнання, я позичив на там декілька днів і все. Отак. Добре, я вам дуже дякую за розмову. Я дякую. Бажаю вам реалізації ваших проєктів в майбутньому і, можливо, нових, а також команду однодумців все ж таки знайти у вашій роботі, діяльності, щоб все було добре і щоб ви прикрашали наше місто. Все буде. Дякую. Ну а наразі я вам пропоную нашу постійну рубрику «Інструменти з історією», яку веде наш музичний гуру Денис Васильєв. Доброго дня! Мене звати Денис Васильєв, я директор музею історії музичних інструментів «Барабанза». Сьогодні в рубриці «Музика нації» ми поговоримо про дуже такий цікавий музичний інструмент, який зветься «Кобза Мамаївка». Ось такий прототип або одну із версій кобзи Мамаївки я тримаю зараз в руках. Вона знаходиться в колекції нашого музею, але ви можете її побачити на величезній кількості малюнків, які були поширені по всій Україні, де козак Мамай, сидячи по-турецьки, співає і грає на подібному інструменті. Так, ці інструменти були поширені, і ми маємо декілька версії їх походження, але кобза Мамаївка залишається нашим прадавнім таким цікавим музичним інструментом. Йому передував отакий цікавий музичний інструмент арабський, який зветься аль-уд. Він майже-майже схожий такий. Він також не має ладів. Ось ви бачите. Але тут дуже багато струн, тут лише 6, але може бути за бажанням майстра. І іноді кобзу Мамаївку путають з бандуркою, але з бандурою. Але наша бандура виглядає ось так, щоб ви відрізняли. І якщо бандура походить від арфи, і спосіб гри на бандурі – ось от такий от ми маємо, то наша кобза Мамаївка, це майже прародичка нашої сучасної гітари. Струни виготовлялись з жил тварин або кінського волосся, натягували в дивокуватий спосіб, використовували дерев'яні кілочки і завдяки різному стрію можна було грати музику. Я зараз заграю, щоб ви відчули, що це майже родичка гітари. Ось так звучить кобза Мамаївка. Тож не цурайтеся наших національних музичних інструментів, замовляйте їх, виготовляйте власноруч і буде вам свято кожен день. До зустрічі в нашому наступному випуску. Що ж, на сьогодні це все. Сприймайте мистецтво у будь-яких його проявах і не керуйтеся стереотипами. Ну а ми з вами побачимося вже за тиждень. Тож до зустрічі! Якою тихою ходою підкрався жовтень пілігрим, поклав на плечі теплі лапи, злизав з душі похмурий грим. А поруч вітер пустотливий
вичісує думки з дерев і листя на узбіччі міста. Танцює жовтий менует м'якою тихою ходою. Вітря замшеве і чисте, і має присмак коньяку. Цигарка тліє в попільничці, втрачає день свою вагу. Жінки розхристані, пахучі, легкі, мов краплі дощові. Дзьобчать по вулицях і душах, складаються в слова пісні. На небі човен зупинився, і в безмір кинув, як ірець. У місто входить юна осінь, вдягає з посмішок вінець м'якою тихою ходою.